Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин. І спочатку коротко про головне. У Тернополі, Чорткові та Вишнівці запроваджують пілотний проект прозорого відбору у держслужбовці. Півтисячі пасок для воїнів АТО передали учні Тернопільського вищого професійного училища. У Тернополі провели в останню путь журналіста і громадського діяча Григорія Бурбезу. В обласному центрі зроблять доступним для туристів підземний храм жіночого монастиря. На Тернопільщині завдяки проекту «Робота на громаду» відбір державних службовців стане більш відкритим та простим. Молодих фахівців зможуть залучати до управління містами, уникаючи корупційної складової. Ця програма пілотна, її запроваджують в Тернополі, Чорткові та Вишнівці, каже керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Тернопільська міська рада підписала меморандум про співпрацю між Центром розвитку громад і регіональним відділенням Асоціації міст України щодо реалізації цього проекту. Робота на громаду направлена на створення майданчику, на якому органи місцевого самоврядування зможуть розміщати власні вакансії. А люди, ті, хто прагнуть працювати в органах місцевого самоврядування, можуть легкістю їх знаходити. Це фактично такий проєкт, як «Прозоро по закупівлям». Це так само буде по сфері працевлаштування у галузі місцевого самоврядування. Тернопіль є пілотним містом. Ми спільно з Асоціацією міст України та Тернопільської міської ради вперше в Україні випробовуємо даний проект на прикладі Тернополя і сподіваємося, що в подальшому його імплементуємо у всіх містах України. Перший крок – це потрібно зв'язатися з нами, з центром, освітньо-аналітичним центром розвитку громад. Далі ми підписуємо меморандум, консультуємо, власне, як зареєструватися, консультуємо кадрову службу, як потрібно вести вакансії, як потрібно їх подавати, як потрібно працювати з резюме. Тобто ми також будемо працювати не лише з органом місцевого самоврядування, а також з кадровими службами, щоб вони працювали більш ефективно. А тим часом півтисячі пасок для воїнів АТО передали учні Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Впродовж 2 днів зранку до вечора хлопці і дівчата за різними рецептами пекли паски, щоб встигнути свіжими доставити їх на схід. Майже усі продукти, необхідні для випікання 500 пасок, учні зібрали своїми силами. Це борошно, яйця, масло, маргарин, цукор, молоко. Окрім того, принесли кілька ящиків закруток. Нам в училищі на засіданні старостату запропонували долучитися до великоднього кошика воїнам АТО. І ми з дівчатами, які проживають в гуртожитку, теж долучилися до цього. Привозили з дому закрутки, там, гречку, рис, там, муку. Сніжана Афінець, учениця першого курсу, розповідає, сама кілька годин поспіль пекла паски. Дівчина каже, за роботою не було важко, час ішов швидко. Кожна паска, є різні рецепти, але ми пекли, багато учнів предлагали свої рецепти. І, можливо, таке бувало, що не кожні паски однакові, але суто ми пекли за рецептом таким, що входило жовтки, маргарин, яйця, мука, молоко. Окрім смачних подарунків, деякі учні передали бійцям власні листи. Ірина Богай розповідає, у них вітали воїнів зі світлим святом і намагалися підтримати словом, хоч і на відстані. Ми передавали всю любов і все тепло, яке ми відчували. Ми хотіли воїнів привітати з великодніми святами, і нам це вдалося. Ми написали дуже цікаві листи, ми їх гарно розфарбували. І нам здається, що і всі воїни відчують наше тепло, хоч ми на заході, далека відстань, територія, але вони відчують наше тепло, яке ми хотіли їм передати. Заступник директора Марія Денисюк розповідає, учні вже не вперше допомагають воїнам. Співпрацюють із волонтерською організацією «Бункер-С». Нещодавно відправляли на схід вареники. До Великодня підготували паски. Це зранку до вечора, в 2 зміни, по черзі учні випікали ті паски. Вкладали свою душу, доброту, вони тішилися, вони хотіли зробити гарний подарунок для воїнів. Загалом до великодньої акції долучилися близько 700 учнів. Перед відправкою паски освятили духівники. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурняка почали облаштовувати у Тернополі між житловими будинками на вулиці Медовій і Танцорова. У ньому встановили лавочки та оновили покриття.
Нагадаю, 27-річний Віктор Гурняк загинув в зоні АТО на Луганщині. Чоловік навчався у Тернополі, був співзасновником фотоагентства «Люфа», співпрацював з інформагентствами «Ройтерс» та «Уніан». Готував репортажі з зимового Майдану, був волонтером, а згодом і сам вступив у батальйон «Айдар». Життя Віктора Гурняка обірвалося 19 жовтня 2014 року. Він намагався вивезти поранених бійців, проте автомобіль не заводився. Віктор загинув від осколка мінометного снаряду. А тим часом у Тернополі провели в останній путь журналіста і громадського діяча Григорія Бурбезу. Зазначу, Григорій був шеф-редактором Тернопільської газети, потім керівником Тернопільської філії медіакорпорації «Рія». Був вчителем англійської мови у школі, згодом очолив видавництво «Лілея». Заснував кілька періодичних видань, а також був співзасновником Тернопільського осередку української скаутської організації «Пласт». Григорій пішов із життя через проблеми з серцем на 59-му році життя. Похоронили його на кладовищі у Підгородньому. Попрощатися з Григорієм Бурбезою прийшли його рідні та близькі – колеги-журналісти, громадські активісти та пластуни. Один із близьких друзів Бурбези, активіст Володимир Кухар, приїхав на чин похорону з Києва. Григорій був його вчителем і наставником. Мені дуже багато дав, дуже багато вклав в мене Григорій Миколайович. Я бачив, як він допомагає всім. Він завжди був біля молодих, завжди допомагав пластунам, кільком хвилям, кільком поколінням, молодим поетам, школа лідерства. Всі починання, він сам фонтанував ідеями і щедро ділився своїм досвідом. У нього був і великий життєвий досвід, і великий професійний досвід, і великий досвід міжнародного спілкування. Все це він щедро віддавав людям. Ми продовжуємо наш випуск. У Тернополі згадали про підземну церкву, яку закрили ще за радянських часів. Вона знаходиться під приміщенням обласної прокуратури на вулиці Листопадова, 4. Храм жіночого монастиря початку ХХ століття планують зробити доступним для туристів. Підземну святиню бачила і моя колега Анжела Шова. Чимало тернополян досі не знають, що під приміщенням обласної прокуратури знаходиться стара унікальна церква жіночого монастиря. За радянських часів приміщення використовували як тир, спортзал і навіть бомбосховище. До речі, ця церква є частиною унікальних підземних комунікацій Тернополя, якими ще колись користувалися монахи. На жаль, сьогодні більшість з них замуровані. Звідси від старого замку, каже, тут десь. Була колись церква, але не знаю, чи точно, чи ні. Чи то розговори, то я точно сказати не можу. Я старожил. Я знаю церкву на місці універмагу, на Островського, пам'ятаю церкву. А тут щось було, але не пам'ятаю, що. Краєзнавець Андрій Кір розповідає, торік на подвір'ї обласної прокуратури відкрили люк, спустились туди і, пройшовши довгим коридором, виявили келію жіночого монастиря. Проте, на його думку, це не останнє відкриття, а лише частина історії тернопільських підземель. Відомо те, що вона була сполучена підземним ходом з будівлею катедрального собору. І часткове підтвердження цьому ми знайшли минулого року, коли проводили георадарне дослідження. Пристрій нам показав, що довкола входу в це підземелля, яке веде до власне підземного монастиря, там ще є декілька відгалужень. Тому я сподіваюся, що коли буде проводитися робота з облагородження цього входу, спуску туди, то ми виявимо інші тунелі, через які нам, можливо, вдасться потрапити в мережу тернопільських підземель. Архітектор Ярослав Пелихатий один з перших виявив катакомбну підземну церкву в середмісті. Він каже, відновити історичну пам'ятку реально, але проект не дешевий. Воно має вентиляційні виходи. В принципі, між прокуратурою і катедрою є такий вхід, який можна окультурити, зробити доступним для відвідування. І я думаю, що це цілком реально. Треба зробити вентиляцію, якщо там буде більша кількість людей, щоб було зручно себе почувати, хоч там є така влаштована вентиляція на випадок як бомбосховища з внутрішньою примусовою вентиляцією. Ну, але якщо робити вже її як підкультову будівлю, то, звичайно, зовсім трохи інші вимоги будуть і зовсім інші підходи.
Про те, що тут колись була підземна церквиця, нагадують ніші, а про те, що згодом її перетворили у спортзал – спортивні кільця, які збереглися до наших днів. Наразі катакомбний об'єкт передали у комунальну власність. Архітектори разом з проєктантами уже обмірковують, як зробити вхід у підземний храм доступним для туристів. Анжела Шова, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. Головне управління Нацполіції Тернопільщини на декілька годин перетворилося на майстерню з виготовлення писанок. Діти разом зі своїми батьками-поліцейськими вивчали техніку розпису воском та фарбами. Марта тримає писачок у руках вперше. Приїхала на майстер-клас разом із мамою та сестричкою зі Зборова. Дівчинка каже, раніше на Великдень у кошик ставили яйця, які розмальовувала бабуся. Тепер святитимуть власноруч виготовлені писанки. Я спочатку намалювала таку квіточку зі своєї фантазії, а тепер малюю спіральки різні. Разом з татом розмальовує писанку із лата. Батько дівчинки розповідає, для нього таке заняття є важливим і духовним, адже професія поліціянта не завжди дає змогу проводити час з донькою. Дякуємо організаторам за можливість побути з дітьми разом, дати їм можливість відчути, що ми батьки, що ми поруч з ними, що ми разом з ними, що ми завжди їх любимо, підтримуємо. Сердечко, і хвилька, і крапочка. Леся Голик, яка провела майстер-клас для поліціянтів та дітей, каже, головне у писанкарстві не матеріали, а бажання виготовити щось своїми руками. Дівчина розповідає, подобається те, що традиції не забуваються, а стають у наш час модними. Тепер дуже круто сфотографуватись на Великдень зі своїм кошечком, чи дуже модно взяти участь в хресній ході. Ця мода, вона класна, вона сприяє тому, що це відбувається поширення і так далі. Діти дуже гарно сприймають такі речі. Перше, це додаткове навчання, по-друге, це робота з вогнем. Коли в дитини вдається, і оцей перший момент, коли вже знімати треба віз, коли нагріти і витерти, це просто, це справді, це такий просто такий позитив в дітей і такий просто запал, що на цих емоціях можна дуже довго жити. А далі про мистецтво у школі. Тернопільський художник Олег Федорів експонує картини в гімназії імені Івана Франка. Виставив 20 робіт. Це пейзажі, натюрморти та анімалістика. Загалом у творчому доробку автора понад 600 картин. Олег Федорів більш ніж 30 років працював вчителем малювання. Розповідає, для виставки обирав ті роботи, що допомагатимуть в першу чергу учням розвивати естетичне сприйняття світу. Я враховував десь аудиторію. Діти, вчителі, і я відчув, що сподобалося. І як старий десь вчитель малювання, досвідчений в розтворчому мистецтві, я хотів, щоб це діти. Тут, тому я представив кілька жанрів таких. Як бачите, є абстраговані речі, навіть це яблуня. Ну, я так ніколи стараюсь не відриватись повністю від реальних речей. Хмари я часто люблю малювати, небо. Людина часом повинна піднімати голову і дивитись на небеса. Мені тут все цікаво, але не все зрозуміло. Ну, моя найулюбленіша робота – це абстракція. Тому що вона якось в холодних тонах, то в теплих, то змінчаста, то весела. Мені подобаються пейзажі – зимові, весняні, літні. В них зображується такі емоції, які неможливо передати. 55 катальп висадили в парку Національного відродження Тернополя. Відбулося це в рамках загальноміської толоки «Екологічний ренесанс». Дерева садили працівники міськради та комунальники на місці сухих сосен. Це не останнє насадження в парку. Цього року, каже керівник ЖКГ Олег Сокуловський, збираються висадити загалом близько 200 дерев. Вартість саджанців – близько 400-500 гривень за штуку. Катальпами хочуть замінити алергічні тополі і зникаючі каштани. А ще це дерево називають антивандальним. Ми довго вибирали, яке саме дерево висадити, тому що ми розуміли, що є також вандалізм. І ми розуміли, що в нас вже вмирають каштани, зникають каштани. І треба було так зробити, щоб дерево було антивандальне і щоб цілує каштан. Ми знайшли таке дерево, це в Кременці, Кременецький заповідник, знайшли таке дерево. Дерево, яке, якщо зламати пополам, це ми чули, що поламали дерева, а нічого не зробили, воно ще краще буде рости. От в чому вся суть. Це свідомо вибрали катальпу, це дерево номер один, воно антивандальне, мало того, має такий цвіт приблизно похожий, як каштана, має величезні листки, які забирають вологість, і це проблема нашого міста, тому що в нас висока вологість, а саме катальпа дуже активно зменшує цю вологість. Тому
при критичному висадженні таких дерев ми можемо просто змінити клімат нашого міста в кращу сторону. Ось такі новини на сьогодні. Дякуємо вам за довіру, бажаємо мирного вечора і до зустрічі в ефірі вже завтра. We'll be right back.